Вітаю вас. Це тема дня. 25 листопада в Україні розпочалася всеукраїнська акція «16 днів проти насильства», яка триватиме до 10 грудня. Основними завданнями цієї акції є привернення уваги українського суспільства до проблем насильства в сім'ї, торгівлі людьми, жорстокого поводження із дітьми, а також гендерно зумовленого насильства. Про те, які заходи в рамках цієї акції проводитимуться на Херсонщині та наскільки наш регіон хворіє на насильство, поговоримо з гостями нашої студії. Сьогодні це директорка громадської організації «Інформаційно-ресурсний центр «Правовий простір», голова правління громадської спілки «Мережа правового розвитку» Наталія Бімбірайте. Вітаю вас. Голова Херсонського обласного центру «Успішна жінка», регіональна спеціалістка Фонду народонаселення ООН в Україні Анжела Литвиненко. Доброго вечора. Та начальниця відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції в Херсонській області Олена Бахтель. Доброго вечора. І перше запитання одразу ж до вас, пані Олена. Що взагалі таке насильство? Як його трактує українське законодавство? Щодо домашнього насильства, це діяння, дія або бездіяльність фізичного, економічного, сексуального або психологічного насильства, що вчиняється в сім'ї чи в межах місця проживання або між родичами, або між колишнім подружжям, або теперішнім подружжям, які спільно проживають, проживали однією сім'єю, але не перебувають або перебувають у родинних відносинах, чи у шлюбі між собою, незалежно від того, чи проживає, проживала особа, яка чинила домашнє насильство у тому самому місці, що постраждала, а також погрози вчинення цих самих діянь. Тобто це будь-яка дія, ну або бездіяльність, яка направлена, я так розумію, на завдання будь-якої шкоди людині, яка знаходиться. Домашнє насильство, воно має чотири види: це сексуальне, психологічне, фізичне або економічне. І також можу сказати, що поширене в новому законодавстві поширило коло осіб, які підпадають під саме поняття постраждала від домашнього насильства. Це і подружжя колишнє, і подружжя, яке ще перебуває в шлюбі, і цивільне подружжя, і родичі, які проживають спільно або проживали спільно однією сім'єю, спільне може бути поєднане спільним побутом або взагалі не поєднані спільним побутом. Тобто розширений вже такий, так, дуже розширене коло осіб. Анджело, а які види от насильства серед тих, які перерахувала Олена, найпоширеніші на Херсонщині? От, з якими видами стикаються там громадські організації, Фонд народонаселення ООН найчастіше? Ну, зазвичай компонент психологічного насильства, він найпоширеніший, і він присутній при застосуванні і фізичного насильства, і сексуального насильства, і економічного насильства. Частіше в практиці є поєднання різних видів насильства, і все залежить лише тільки від інтенсивності. Якщо це починається з легких форм насильства, тобто приниження, штовханина якась там, стусани і так далі, то ну, люди зазвичай не звертаються за допомогою до фахівців. І вже коли є більш серйозні наслідки для психологічного здоров'я або для фізичного здоров'я, тоді вже є звернення до психологів, до соціальних служб, або якщо вже зовсім зле, то і до поліції. А от щодо цих звернень, хто найчастіше звертається от з повідомленнями про домашнє насильство? Ну, статистика по Херсонщині взагалі-то і не відрізняється від статистики по Україні, тому майже 90% – це жінки, які звертаються про те, що вони є постраждалими від домашнього насильства. Але є і певний відсоток чоловіків, які також мають сміливість заявляти про те, що вони постраждали від домашнього насильства. Звернення чоловіків, воно трохи табуйовано в суспільстві, і чоловіки соромляться говорити про те, що вони є постраждалі, що їх там жінка побила або зґвалтувала. Жінки ж, оскільки є соціальна підтримка, ну і взагалі найчастіше жінки більш уразливі внаслідок соціальної ситуації, то вони більше звертаються і ми маємо більше звернень від них. А куди саме вони можуть звернутися за допомогою?
Якщо говорити про важкі випадки, то першочергове – це звернення до поліції 102. Якщо жінка має можливість вільно пересуватись в просторі, да, наприклад, це жителі міста Херсону, то вони можуть звернутися до денного центру, який знаходиться по вулиці 295 стрілкова дивізія 6/9, або зателефонувати на номер телефона 0552-49-21-74, щоб домовитись про зустріч, і проконсультуватись у психолога, соціального працівника, юриста стосовно тих питань, які їх турбують. Є гаряча лінія національна. З мобільних телефонів можна зателефонувати 116-123. І тоді також отримати необхідну консультацію стосовно того, як бути далі відповідно ситуації. Пані Наталі. Можу ще додати, що у нас в Дії також працюють мобільні бригади, і також жінка може зателефонувати за номером 066-736-87-94 або 073-052-55-71 і отримати також кваліфіковану допомогу як і психолога, так і соціального працівника. Ну, я думаю, трошки детальніше ми поговоримо про мобільні бригади трошки далі. А зараз питання до пані Наталі. Які органи, окрім вже от пані Анжела згадала про денний центр, діють в Херсоні, в Херсонській області для того, щоб допомагати постраждалим від домашнього насильства? Так, я хочу, дякую за питання. Хочу сказати, що взагалі домашнє насильство дуже актуальна тема для суспільства. Ми маємо це усвідомлювати, що фактично кожна людина так чи інакше, якщо не є учасником, то є свідком. Багато разів в житті нам доводиться бачити або бути свідком випадків насильства. І це один момент, який треба розуміти. Другий момент, на що це впливає. Статистика говорить про те, що тяжкі злочини відбуваються в переважній більшості на ґрунті або внаслідок домашнього насильства. І тому дуже важливо, щоб були механізми запобігання, ну, реагування на випадки, да, домашнього насильства, а ще важливіше – запобігання, профілактики взагалі агресії і насильства. І от якраз в Херсоні існує коаліція громадських організацій. Це таке явище, яке, мабуть, не має аналогів в Україні. Можемо пишатися, не тільки пропаганди говорити. До коаліції входять більше 18 наразі громадських організацій, громадських діячів, які намагаються впливати і вибудовувати структуру надання послуг жертвам, потенційним жертвам домашнього насильства. І ми вивчаємо досвід і іноземних, міжнародний досвід, як це відбувається в сусідів. Да? То в структурі, в принципі, має працювати, ми вже згадали, поліція обов'язково, оскільки в посадових обов'язках є реакція на будь-які прояви порушень законодавства і загроз життю. Має існувати денний центр, слава Богу, що він є в Херсоні. Мають бути мобільні бригади, в складі яких працюють соціальні працівники, психологи, юристи. І оскільки не в повноваженнях поліції надавати саме ці послуги, а люди, які є жертвами насилля, воно дуже швидко не вирішується, коло все питань. І має обов'язково бути кризовий центр, куди в разі загрози життю і здоров'ю можна помістити жертву насилля, переважно з дітьми це відбувається. Не можна ще забувати про необхідність роботи з кривдниками. От якщо денний центр, мобільні бригади, кризовий центр в Херсоні є, важливо сказати, що на даний момент кризовий центр працює, створений і працює за фінансування міжнародних організацій. І дуже швидко ці міжнародні організації підуть. Вони не будуть все життя постійно фінансувати роботу цього центру. То ми маємо створити всі умови. І от зараз дуже актуальним є питання виділення фінансування з місцевих бюджетів. Оскільки проблеми в громадах, то і за кошт громади мають забезпечуватися надання вирішення цих проблем вирішення проблем і створення системи надання цих послуг.
От. І те, що дуже цікавого є за кордоном, от ми з Румунії не так давно повернулися, у них ще існують соціальні квартири в комунальній власності, де жертви домашнього насилля, які за 3 місяці термін перебування в кризовому центрі не встигли відновитися, не встигли інтегруватися в суспільство, і їм нема куди йти, вони можуть до 2 років там знаходитися, і це, власне, порятунок. І тут дуже важливу роль, важливим є, треба звертати увагу на дітей. Тому що діти – найбільш незахищена категорія. І теж практика, досвід, статистика показує, що дитина, яка виросла в умовах домашнього насилля, вона дуже часто стає сама агресором в майбутньому. Буде більш схильна або до таких моделей. Більш схильна, оскільки стереотипи поведінки закладаються. Дитина не бачить іншого варіанту існування. Або стає жертвою, шукає агресора, фактично. І це є хвороба, розумієте, це є така хронічна хвороба в суспільстві. А домашнє насилля, воно, якщо на нього не реагувати, цьому теж є багато прикладів, воно виходить на вулицю. Ну, як я розумію, лікуванням от цієї хвороби, як ви назвали, займаються спеціалісти в Херсоні в кризовому центрі. А пані Анжела, як взагалі він працює? От, на яких умовах туди потрапляють люди? Найчастіше туди потрапляють постраждалі через звернення або до мобільної бригади, або до поліції. І на сьогоднішній день знайдено в рамках співпраці суб'єктів взаємодії модель, що жінка може звернутися через заклади охорони здоров'я. Тобто лікарні Суворовського району, Корабельного, Дніпровського району зараз також підключені до мережі надання послуг. І навіть якщо в кризовому центрі відсутні місця вільні, то жінка має можливість отримати необхідну базову медичну допомогу, пакет послуг і в подальшому бути переведена в кризовий центр. А от ця допомога в лікарнях, вона отримується лише в місті Херсоні чи і в районних центрах області? Ну, оскільки зараз відбувається реформа і в медичній сфері, і децентралізація, тобто формуються територіальні нові громади, відповідно, така робота має бути вже започаткована на місцях, в тих громадах, які новоутворені. Частина громад вже розпочали цю роботу, але ж решта поки що в процесі створення. І на сьогоднішній день за підтримки фонду в галузі народонаселення ООН профінансована роботу цього року 4 мобільних бригад. І ці бригади обслуговували якраз місто Херсон і прилеглі райони, місто Генічеськ, прилеглі райони, Чаплинка і Нова Каховка. На сьогоднішній день перед Департаментом соціального захисту населення постало питання про подальше фінансування цих фахівців. І нещодавно ми збиралися робочою групою, де були присутні представники і обласного департаменту соціального захисту населення і міського управління соціальної політики і обраховували, яка потреба в області і місті Херсоні у нас в мобільних бригадах. І дійшли висновку, що на сьогоднішній день є потреба в 9 мобільних бригадах для того, щоб було покриття всієї області. Але принаймні, ну, реалістичніше обрахували, що мало би бути принаймні 7 мобільних бригад. Це саме мобільних бригад поліції? Ні, це мобільні бригади, які фактично є виїзними працівниками соціальних служб. Тобто це соціальний працівник і психолог. Оскільки є дуже велика потреба в психологах, які б мали і кваліфікацію, і досвід роботи з постраждалими особами, можливо, мали вміння контактувати з кривдниками, то не кожна громада може собі ОТГ дозволити мати таких фахівців.
І мобільні бригади якраз таки і вони покривають частину по районах, фактично кущовим методом, для того, щоб люди все ж таки мали таку послугу і в подальшому могли би бути захищеними. Тому що не секрет про те, що в сільській місцевості навіть не завжди можна зустріти дільничного офіцера поліції, не говорячи про те, що де шукати того психолога і соціальні працівники Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді в деяких районах навіть вже фактично ліквідовані. І тому дуже важливим є комплексний підхід. І якщо існує в Україні закон, який захищає права постраждалих від домашнього насильства, то обов'язок місцевої влади створити всі умови для того, щоб люди на території всієї країни були захищені. Незалежно від того, в якому населеному пункті людина проживає, це місто або сільська місцевість. А от повертаючись все ж таки до роботи мобільних бригад поліції, які нещодавно запрацювали в Херсонській області, пані Олена, чи є вже якісь результати їх роботи? І як взагалі вони працюють? Як вони себе показали впродовж цього недовгого часу? Так, на початку осені поточного року в місті Херсоні запрацювала мобільна група на реагування на факти домашнього насильства. Якщо взяти абревіатуру «Поліція проти насильства», вона має назву ця група «Мобільна Поліна». І до складу цієї мобільної групи входить дільничний офіцер поліції і інспектор патрульної поліції. Саме ця мобільна група, вона реагує тільки на факти чинення домашнього насильства. Всі виклики з фабули домашнього насильства, які приходять на лінію 102 в місті Херсоні, виїжджає саме ця група і відпрацьовує вже дане правопорушення. І хочу сказати, що позитивним моментом цього є саме роботи цієї мобільної групи – це взаємодія всіх і взаємодопомога всіх суб'єктів по протидії домашнього насильства. Тобто, якщо є високий рівень загрози життю та здоров'ю постраждалим, мобільна група, вона звертається і до мобільної бригади, це соціальний працівник і психолог, і до кризового центру, якщо потрібне розміщення постраждалої особи, щоб припинити правопорушення. Тобто одразу запускається такий механізм протидії насильства. Так, взаємодії між суб'єктами. І також в новому законодавстві визначено, що є спеціальні такі заходи, які ми можемо застосовувати до саме кривдників. Це винесення термінових заборонних приписів, і саме мобільна група, працівники мобільної групи, вони уповноважені виносити термінові заборонні приписи і застосовувати такі заходи. Це заборона місця проживання, перебування кривдника спільного, не дивлячись на те, якщо ця особа, кривдник, являється власником оселі. Заборона контактувати з особою. І третій захід – це заборона наближатися до місця перебування, проживання постраждалої особи. Тобто є такі дієві механізми, є взаємодія між суб'єктами в допомозі саме постраждалій особі. Пані Наталю, а який взагалі алгоритм дій особи, що постраждала від домашнього насильства? От що вона повинна робити в першу чергу? Звертатися по допомогу в першу чергу і обов'язково, бо самі випадки насилля, як показує практика, вони не розв'язуються. Дуже важливо, але тут, щоб люди зверталися по допомогу, треба, щоб вони вірили в те, що суспільство здатне надати цю якісну допомогу і не стане гірше. І от про кризовий це людина має знати, куди звертатися і де шукати, і що навіть коли не буде допомагати психологічна, скажімо, консультація, то можна і піти, і десь побути. Переважна більшість жінок, як практика показує, терплять насильство з яких причин? Бо їм нема куди йти, вони зневірені, що їм хтось може допомогти. І зазвичай вони економічно залежні. У них є, якщо діти, то за дітей, звісно, голова болить. І хто незнання, хто може допомогти і на кого можна покластися. Плюс тільки-тільки всі ці інструменти починають працювати в Україні. Донині як було? Якщо кривдник б'є дружину, то
суспільство навіть суспільство не реагує. Типу, сусіди не реагують, що це нібито сімейні справи. Ну і такий ланцюжок. Навіть такі от вирази були б є, значить, любить. Так, зараз ми хочемо добитися зміни в свідомості, б'є, значить, сяде від того, що б'є, значить, любить. І для того всі зараз вже інструменти існують. Дуже важливо наголосити, що той кризовий центр, який у нас створений в Херсоні, він почав тільки працювати в 2019 році. До цього моменту не було куди жінкам, просто не було в Херсонській області, куди їм шукати, де прихистку. І то він зараз розрахований на 10 осіб одночасного перебування, на 10 людей, мам з дітьми. А потреба в області є набагато більша, і в районних центрах нічого немає. І якби область фактично нічого поки що не створила. Ми залучаємо ресурси суспільства, ми вважаємо, наша коаліція і громадські діячі, що проблему має вирішувати не тільки окремо поліція чи окремо влада. Всі мають бути залучені, в тому числі і ЗМІ. Дякуємо вам за увагу до цієї теми важливої, оскільки треба вибудовувати ці алгоритми, треба ще працювати з кривдниками, крім оцих от інструментів, які ми назвали. Треба шукати ті самі соціальні квартири, бо це наші люди, наші громадяни, наші земляки, які без уваги суспільства не зможуть дати лад. От які заходи проводяться в нашій області для того, щоб от звертати якось цю увагу? Це одразу запитання до вас усіх трьох, от по кілька слів. Ну, від себе наша організація, по-перше, ми надаємо безоплатну первинну правову допомогу, тобто люди можуть звертатися, і ця допомога є доступною. В 115-му кабінеті Херсонської міської ради працюють юристи громадських організацій Херсонського офісу мережі правового розвитку. Це перше вікно, є денний центр, друге вікно. Тобто ми в цю кампанію ми доносимо інформацію про те, що створено, куди можна звертатися. Це дуже важливо, оскільки багато не знають, що робити. І от сьогодні ми проводили таку інформаційну зустріч «Право на каву», де обговорювали проблеми і намагалися продумати, а що нам всім гуртом можна робити. То от ця акція, якби вона покликана на те, щоб актуалізувати проблему і залучити більше ресурсів суспільства до вирішення. Добре. До вас. Це так. Ну, я б хотіла ще додати до того, які дії може робити постраждала особа, що її убезпечить. Це, по-перше, зробити ксерокопії власне своїх документів, якщо є діти, документів дітей. Тому що є випадки, коли кривдник забирає просто у постраждалої особи документи. По-друге, треба попередити сусідів, рідних, друзів про те, що є такі випадки і, можливо, домовитись, що коли буде зовсім зле, звернутись і було куди тікати, якщо є такі люди поруч. По-третє, важливо відкласти трошки грошей, якщо є така можливість, хоча б принаймні на дорогу, знов-таки, якщо є можливість. Четверте, обов'язково мати такий тривожний чемоданчик, тобто куди скласти необхідні речі, які можуть бути потрібні, і з цими речами вже вирушати, якщо це дитина, там памперси і решта того. І якщо відбувається конфлікт, знаходитись ближче до дверей, щоб мати можливість втекти, принаймні. Ну і мати перед собою телефон, щоб зателефонувати, тому що є випадки, коли телефон вилучається. То хоча б привертати увагу сусідів, яких вже попередили, що на певні звуки або крики про допомогу, щоб люди реагували, приходили, викликали поліцію. Тому це такі термінові речі, які мали б зробити люди, які відчувають себе в небезпеці. І які ми робимо заходи? По-перше, багато інформаційних матеріалів надруковано, які роздаються під час інформаційних кампаній, акцій, заходів. 3 грудня буде в
драматичному театрі вистава «Шрами». Ми запрошуємо через Фейсбук, можна зареєструватись, тому що показ спектаклю він безкоштовний, але потрапити можна за умови реєстрації у Фейсбуці, тому що кількість місць обмежена. По-друге, буде акція вулична в місті Херсоні. Проводяться круглі столи і решта інших заходів. Тому сказати, що нічого не робиться, ще завдяки вам, дуже дякую. Є. Ну і пані Олена. Ну, по-перше, ми реагуємо саме на злочини і правопорушення відносно домашнього насильства. І також проводимо різноманітні профілактичні акції, кампанії, заняття із дітьми в школах, заняття і лекції з батьками в школах. Вуличні акції, хоч якраз таки у нас 8 грудня, це в неділю, на площаді Свободи 1 буде проходити всеукраїнська акція в рамках 16 днів проти насильства об 11 годині, де будемо залучати і запрошувати всіх суб'єктів взаємодії по протидії домашнього насильства і всіх бажаючих, запрошуємо всіх жителів міста Херсона і області, де будемо надавати інформаційну таку літературу, алгоритми дій, якщо ти постраждав або знаєш постраждалу особу, задля того, щоб уберегти і попередити чинення домашнього насильства. У нас трошки обмежений час, тому я дякую вам за відповідь, я дякую вам за участь у сьогоднішній програмі. Нагадаю, сьогодні ми говорили про протидію домашньому насильству на Херсонщині. В нашій студії були директорка громадської організації «Інформаційно-ресурсний центр «Правовий простір», голова правління громадської спілки «Мережа правового розвитку» Наталія Бімбірайте, голова Херсонського обласного центру «Успішна жінка», регіональна спеціалістка фонду народонаселення ООН в Україні Анджела Литвиненко та начальниця відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції в Херсонській області Олена Вахтель. Це була «Тема дня». До зустрічі у наступних випусках.